самої цудовної раніці вам жадають Кася, Лесик і Настя. Що треба зробити, щоб ранок був самим-самим? Спочатку треба добре прочнуться. А що для гэтага необходимо? Можна зробити веселую прочинальную зарадку. А давайте зробимо зарадку огородників. Гэта як? Вельми просто. Пропоную уявить, что мы збираем великий урожай. Сябры, і ви з нами, коли ласка, так само збирайте. Спочатку треба принести великий кошик, у який можна урожай скласти. Ось і покажіть, як ви несете гэты кошик. Магчыма, вось так. Можна гойдаться у розныя бакі, быццам кошик не дае вам ісці. Доволі весела картина отрымливается. Сдается, не Настя с кошиком иди, а Мишка косолапый. Усё, кошик можно отставить и перейти до сбора урожая. З якої градки почать? Давайте вытягивать морку. Самый любимый почастунок усіх зайчаняток. Ага. И многих детей так само. И раз, взяли. Давайте разом збирать морку. Тягнем, потягнем, вытягнули морковь. Постарайтесь за нами. Давайте разом, я ще вытягнем и репку. Настя за Лесика, Лесик за Касю и потягнули. Судовный урожай мы собрали. И вы нам здорово допомагали. І після такої зарадки усі цудовно прочнулися. А зараз у таким цудовным настрої мы можем трошки отпочить и поглядеть мультфильм. Мы писали, наши пальчики стомились. Насточка, а чому гэта ти з самої раніці писать почала? Потому что подчас каникул усі ми трошки лінувалися і не тренували свої пальчики. А як їх треба було тренувати? Час от часу аккуратно писать что-нибудь у шитках. І тепер тобі складано виводять пригожі літери? Так, зараз їх не зробити значно тяжей. Треба було кожний день на канікулах писати диктанти. Так, гэта і тренировка чистописання, і все правила успоминаєш. А яшчэ треба було писати нам листи. Правильно, можна було робити гэта кожний день. І почерк тренувати, і вчитися малюванню. А чому ви говорите можна було? Тому що літні канікули пройшли. Листи з малюнками можна досилати нам увесь год. Только аккуратно пишите наш адрес, не забывайте написать свой. Наш адрес усі пам'ятають. Ми можемо нагадати. Ага, 220, 114, город Минск, вулиця Макайонка, 9. Програма «Доброранок». А ті, хто не любить виводити літери на конверті, можуть скористатися електронною поштою. Тільки будьте уважливими, коли станете писать адрес. Ён такий: Доброранок ТВ @gmail.com. Дівчинки, ось ми у сшитках пригожі літери виводимо. А ви ведаєте, откуль пішла така назва «сшиток»? Я лічу, що шиток – гэта шитые листы. Тут усе просто і зрозуміло. А ведаєте, як виглядали стародавні зшитки? Де ж ми їх могли убачить? Коли тільки у яким-небудь історичному музеї. І як же вони виглядали? Спочатку писали на свинцових чи костяних пластинах. Напевно, вони були вельми тяжкими. Ти на таких пластинах і не попишеш ручкою. А ручкой ніхто і не писав. Ручку придумали не так давно. А чим ж туди писали? Острими палочками. Треба було мати великую силу, щоб надрапати що-небудь. Так, а коли списывали усю сторонку, другим концом палочки стирали все написанное. А потім знов писали спочатку. Так і було. А откажите, хто з вас ведає, кольки сторонок було у перших зшитках? 10. Трошки менше. Та ти, може, 6? І знов не здогадалась. Лесик, ты говоришь сам правильный отказ. Перші зшитки якраз зшивали з 4 сторонок. Ось отрымлювався зшиток. Судовний рок історії і чистописання у нас отримався. А зараз давайте поглядим ще один мультфільм. А хто з вас ведає, чому газету назвали газетою? Як ще її можна назвати? А що про гэта ведаюць наші глядачі? Ой, у їх множество варіантів відказів. А на самой справе газета – это итальянская монета.
Менавіта столькі каштавала першая газета ў Еўропе. Цікава, ці ўсюди видаються газети? Усюди, на усіх континентах. Нават у Антарктиді ёсць свая газета. Яна мае назву «Антарктик Сан». Що у перекладі означає «Сонце Антарктики». Менавіта так. Вось бы пачытаць такую. Каб яе пачытаць, трэба адпраўляцца ў кругасветнае падарожжа. Зусім не абавязкова. Зараз, акрамя друкаваных версій, ёсць і электронныя. У камп'ютары можна адшукаць любы выпуск газеты. До речі, усі випуски «Добрая ранка» таксама можна адшукаць в інтернеті. Сябры, запамінайце, калі па якім-небудзь прычынам вы не паглядзелі выпуск «Добраранка», не сумуйце. Мінулыя выпускі заўсёды можна знайсці ў інтэрнэце. А я ведаю, што і сапраўдныя фанаты «Добрая ранка», які любяць праглядаць выпускі па некалькі разоў. А я нават ведаю іх імёны. Некаторыя з іх глядзяць праграму менавіта з-за мяне. Вось яшчэ. Лесік, я ведаю, што гавару. Правда, сябры? Скажу вам, што ў кожнага з нас ёсць свае фанаты, а мы фанаты нашых гледачоў. Правильно, Настя. Наши гледачи самые лепшие, самые прыгожие и самые разумные. І мы вельмі любім рабіць вам невялікія падаруначкі. Зараз адним з таких подарунків буде мультфільм. А які мультфільми вам подобаються? Я люблю такие, где головным героем з'являється хтось подобний на мяне. Хлопчик, який любить задавати питання. І давати на їх відкази. А тобі, Кася, напевно, подобаються мультфільми про прихожих дівчинок. Так, сапраўдных прынцэс, як я. Про таких же допытливых и выхваляк. А мені подобаються музичні історії. Я вельми люблю співати разом з героями мультфільмів. Сябры, можете рассказать, какие мультики вы любите глядеть по множеству разов? А яшчэ і намалюйце свайго любімага героя. Ми будемо з нецярплівістю чекати листи від вас і малюнки. А зараз, калі ласка, настройтесь на школьный лад и отправляйтесь за самыми лепшими отзнаками. І не пропустите нашу наступную сустрэчу. Яна буде завтра зранку У нас!